Ми знаємо, що вона експонувалась в Україні тільки в Одесі і в Білорусі, в Мінську. Далі ми будемо комусь передавати, хто буде приймати. Я думаю, що це буде Літва. В цьому конкурсі, крім театрального портрету, експериментального фото, представлені ще архівні фото, коли йде дослідження. Ми в архіві знайшли світлини, встановили, яка це вистава, які це актери, і була робота, щоб її реконструювати, ну, привести до певного виставкового вигляду. І журі, це міжнародне, воно визначило, що воно має сенс, і ці ще світлини будуть їздити по Європі.